Братику. На чиєму ти боці? Боці. Андеру, я підобрав його! Привіт, Габріелю. Де мій адвокат? Сам знаєш, ті дні минули. Ти маєш зробити вибір. Або працюєш на мене, або скінчиш, як твій батько. Повертай! У нас обмаль часу. До їхньої появи ми вбивали одне одного. Нам були необхідні законодавці, які б навчили нас жити краще. Вони захищають нас від анархії. Сповістіть їх про те, що ми надаємо повне бойове забезпечення. Мир та злагода? Брехня, вони все заграбастили! Що я маю робити? В нас є шанси, доки ми тримаємо оборону. Назріває повстанський рух під назвою «Фенікс». Це крупна підпільна мережа. Планується масштабна атака. Атакуємо сьогодні. Готовий? Живих полонених не буде. Привіт, Гебрі. Ти маєш дещо зробити. В мене є план. Я в тебе вірю. Чиркни сірника. І спалахне війна. Я готовий ризикнути. І повернути все, що ми мали раніше. Я вже казав. Це неможливо.